Мене щось покусало. Я полізла через забор. Нарвала пузок. Щоб підняти собі настрій. Ні, так треба. Не та сторона робоча. Гарний пузок у сусідів. На що їм все одно, вони в Польщі. Дерево велике, розрослось, не помітять. А я так довго собиралася, бачите, вже оцвітає. Ну що ж він там оцвіте? Такий старий, як і я. Але ж треба помилуватися квіткою, поки цвіте. Я цвіту.